премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру сил. Від Матея святе Євангеліє читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Той час узяв Ісус Петра, Якова, Івана, його брата, і повів їх окремо на високу гору, і преобразився перед ними. Обличчя його сяло не наче сонце, одежа стала білою, не наче світло. І ось з'явився Мойсей, і Ілля, і з ними розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: «Господи, добре нам тут бути, і як хочеш, зроблю тобі тут три намети, один для тебе, один для Мойсея, один для Іллі». Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос: «Це син мій улюблений, якого я вподобав, його слухайте». Почувши це, учні впали лицем до землі, злякалися вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: «Устаньте, не бійтеся». Підвівши очі, вони не побачили нікого, крім самого Ісуса. Коли сходили з гори, Ісус наказав їм: «Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки син чоловічий не воскресне з мертвих». Слава тобі, Господи, слава Христос посеред нас.